Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І коротко про основні теми випуску. В обласному збірному пункті формують команди з призовників для служби у десантно-штурмових бригадах. На 300 гривень менше за кубометр газу з травня сплачуватимуть українці. У Миколаєві розпочався всеукраїнський чемпіонат зі стрибків у воду. Сьогодні на Миколаївському обласному збірному пункті формують команди, організовують відправку у військові частини громадян, призваних на строкову військову службу. Старші призовники, я почався формування команд. Призовник услышав свою фамілію. Берет вещи, выходит из строя, правую руку вверх, чтобы там было видно, что вышел призывник. И становится на линию построения. Лицом сюда, в середине плац. Все меня услышали или нет? Да. Весняна призовна кампанія розпочалась 1 квітня. Миколаївська область має відправити на строкову службу 815 чоловік. Хочу зазначити, що наряд не маленький та непростий за якістю. За якістю непростий, тому що дуже багато команд для призовників, які йдуть у ці команди, пред'являються високі вимоги за станом здоров'я, освіти і тощо. До 26 квітня до військових частин планують відправити 271 новобранця. В цілому, хочу сказати, призовна кампанія триває важко. На цей момент з 815 чоловік, яких вже повинні районні військові комісаріати здати, ці призовники мають бути укомплектовані вже у команди. На цей момент є 550 призовників. Процес комплектування триває, але триває він дуже важко. Хочу зазначити, це не лише на Миколаївщині, це по всій Україні. Сьогодні команди формують для служби у десантно-штурмових бригадах. Руслан Теклюк, заступник командира гаубичного самохідного артилерійського дивізіону з повітряно-десантної підготовки 25-ї окремої повітряно-десантної бригади, приїхав за поповненням. Відібрав 5 чоловік в десантно-штурмові війська, конкретно до себе в бригаду. Зараз їх відправлять до Житомира в навчальний центр на півтора місяці. Там з ними проводитимуть навчання, досконально за профілем десантно-штурмових військ. Після цього навчання їх направлять до нашої 25-ї бригади. Сміливість, не боязнь висоти. Це дуже впливає, якщо раптом перший парашутист відмовиться стрибати і почне опиратися. Ми за наказом повинні посадити літальний апарат на землю. Двадцятирічний Євген Колпакчі з Доманівщини до військомату прийшов за власним бажанням. Каже, служити в десантних військах – мрія. Я завжди хотів в десантуру впасти. У мене там служив дідусь. От я завжди хотів десант, ну, як би, зараз, звісно, вже немає цього, голубий берет, все так, ну, іменно еліта. Ну, і себе спробувати, як іменно все пройде. На території Миколаївського обласного збірного пункту призовники проходять медкомісію. В першу чергу визначаємо їхню придатність до військової служби, а після того, як визначили, що він придатний, визначаємо рід військ, де він зможе проходити військову службу, оскільки ріст, вага – це наявність татуювань також є критерієм, які можуть впливати на відбір до певної служби військ. Скарги на стан здоров'я. Температура, висипання, погіршення стану здоров'я. Покажіть, будь ласка, руки. Спина. Обличчя. Проходять і професійно-психологічний відбір. Є у вас якісь плани на майбутнє? Хотілося вже тут чогось досягнути? Так. Стати поліцейським. Для юнаків саме головне – це не боятися і розуміти, що строкова військова служба – це не так страшно, як то кажуть, як кажеться, як вважається. Тому що є дуже багато перспектив і є дуже багато позитивних сторін в строковій службі. Це, як ви кажете, сказати, і фізична підготовка, і ти стаєш більш таким і витривалим, і більш самостійним, чого зараз в наш час не вистачає юнакам. Зі збірного пункту призовників по сформованим командам відправлять до навчальних центрів. Там навчання триватиме до 3 місяців, а потім новобранців відправлятимуть до військових підрозділів. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні з відділу прикордонної служби Миколаїв відправили першу партію військовослужбовців на строкову службу в прикордонні війська.
Людмила Квасницька відправляє на службу прикордонні війська свого єдиного сина, 19-річного Олександра. Ну, хвилювання, як кожної матері є, а ну, якби більш спокійні, бо це якби він сам це хоче. В років 18 вирішив, але тоді ще не забирали в армію. Коли прийшла поїздка, я зразу пішов та захотілося йти в пограничну службу. На шикуванні 20 новобранців. Дані військовослужбовці були спеціально відібрані офіцерами Державної прикордонної служби. Всі вони пройшли медичний огляд психолога та є придатними для військової служби саме в Державній прикордонній службі. А це Олександр Сирякбасан з Одещини, солдат строкової служби. Говорить, після того, як відслужить, ймовірно, підписуватиме контракт. На службі я вже 5-й місяць, а це враховуючи те, що ми були в кінологічному навчальному центрі, там у нас учбовий заклад цей був, мотивувався тим, ну, що батько служив, дід служив, ну і обов'язок мій як чоловіка справжнього я повинен відслужити. Лунає гімн, настанови новоприбулим дає командування і ветерани прикордонної служби. Священик благословив новобранців та прочитав молитву за Україну. Далі проводять показове заняття. На ньому кінолог працює з собакою, що виявляє заховану зброю та набої. З плацу відділу прикордонної служби Миколаїв призовників поїздом відправили на навчання до головного центру підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерала Момота. Це найбільший навчальний центр в Державній прикордонній службі, де готують молодших спеціалістів. Після проходження навчання дані військовослужбовці будуть направлені до підрозділів охорони державного кордону та можуть попасти в будь-яку точку України, окрім зони бойових дій. Катерина Балєєва, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні призов триватиме 3 місяці. За розпорядженням Кабінету міністрів до червня мають призивати майже 19 тисяч осіб. Найбільше – 9 тисяч – до Збройних сил. Трохи більше, ніж 5 тисяч – служитимуть у Нацгвардії. Решта – в Держприкордонслужбі та спеціальній службі транспорту. Найбільше призовників у Дніпропетровській, Одеській та Харківській областях – по 1000 з лишком, від 500 і до 1000, зокрема у Вінницькій, Львівській, Миколаївській областях. Менше як 500 – у Закарпатті і на Луганщині. З 1 травня ціну на газ буде зменшено. Про це сьогодні під час засідання уряду сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На 300 гривень менше за 1 кубометр сплачуватимуть українці. Пенсія жительки Миколаєва Вікторії Накінечної складає 1497 гривень. З них 1050 вона сплачує за опалення та воду, плюс 171 гривню за газ та 90 гривень за електрику. Жінка сподівається на зниження тарифів. Ну, як вам сказати, скажімо, було 8 з копійками. Ну, як вам сказати, було 8 з копійками, зараз 8 гривень. У 100 разів підвищилася. Звичайно, в 2 рази менше це було краще. Вікторія Накінечна показує свою платіжку за газ. В середньому за місяць використовує близько 20 кубометрів. Платила 8,55. Сплачувала 8,55 за кубометр газу. Сума виходила 171 гривня. Мало використовувала газу, так як цілий день на роботі. Тому виходила така сума. Сьогодні під час засідання уряду прем'єр-міністр Володимир Гройсман сказав, що НАК «Нафтогаз» 1 травня знижує ціну за 1000 кубів газу. В понеділок НАК «Нафтогаз України» заявив, що «Нафтогаз» мене почув. Вони зменшують з 1 травня на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян.
Разом з Вікторією Накінечною ми порахували, скільки вона сплачуватиме за газ вже за зниженою ціною. За 20 кубометрів по старій ціні жінка платила 171 гривню. По новій вона заплатить 164 гривні 94 копійки. Різниця 6 гривень 4 копійки. Відсоток економії 3,53. За словами прес-секретарки Миколаївгази Аліни Луцкевич, зниження цін тут не коментуватимуть, поки рішення уряду та НАК «Нафтогазу» не буде офіційно опубліковано. Володимир Гройсман каже, зниження цін на газ може бути не останнім. Ніна Булах, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському спорткомплексі плавальних басейнів «Водолій» розпочався чемпіонат України зі стрибків у воду серед спортсменів від 12 років і молодше. Змагаються 75 стрибунів – спортсменів з 9 областей України. Оцінює виступи учасників колегія з трьох суддів. Кількість нарахованих балів залежить від різних критеріїв. Прыжки оцінюються як? Стрибки оцінюються як? Вхід у воду, чистота виконання, складність виконання. Хто краще зробить, у кого складніша програма і хто частіше її відстрибає, той і виграє. Хлопці стрибали з метрового трампліну. З 29 учасників кваліфікації до фіналу потрапили 8 спортсменів. У вирішальній стадії переміг 12-річний Кирило Болюх з Києва. Він отримав від суддів 306,9 балу. Каже, перемога далася легко. Був один стрибок, який більш складний для мене. Це 2,5 вперед, зігнувшись. І 2 стрибки у фіналі. Це 1,5 зігнувшись і 1,5 назад теж. Легкі стрибки. Їх головне – відпрацювати. Не надто вражаюче. Я вже звик перемагати у своїй групі. А в старших я – складно. 12-річний стрибун з Миколаєва Максим Мірза отримав 282 залікові бали. Цей результат дозволив спортсмену отримати срібну нагороду. Ділиться враженнями. Сьогодні за 10-бальною шкалою десь 7 з 10. Не дуже класно. Не виходили деякі стрибки, деякі виходили. 2 стрибки не вийшли в обов'язковій програмі. Ну і у фіналі один стрибок не вийшов. Третій призер чемпіонату – представник Києва Кирило Азаров. Говорить, намагався виконати найскладніші елементи. У фіналі я виконував півтора під себе, півтора повороти під себе, зігнувшись, і 2,5 оберти вперед у групуванні, і назад 1,5 оберти у групуванні. З першого разу точно добре не вийде. Треба тренувати, трохи складно. Програма представлена стрибками дівчат з триметрового трампліну і синхронні парні стрибки також у виконанні дівчат. Виступи продовжуються. Загалом чемпіонат триватиме 3 дні. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора.